Близько півсотні пакунків із забороненою наркотичною речовиною чоловік з Донецької області ховав у пачці з-під цигарок. Правопорушника викрили під час обшуку на території хостелу, де він проживав. Вилучено в чоловіка порошкоподібну речовину, схожу на метадон, направили на експертизу. За її результатами донечанину оберуть запобіжний захід. Відомості з заказаним фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Вилучено у чоловіка порошкоподібну речовину, направили на проведення експертизи.